Заїзд велолюбителів Кропивницького відбувся під час прямого ефіру шоу «Ранкова кава». Учасникам велозмагань від 2 до 11 років. Як вони змагалися під прицілом телекамер о пів на 9 ранку, бачили глядачі кіровоградської філії Суспільного та перехожі на площі Героїв Майдану. Ось так 7 години ранку учасники велоклубу «Там, де ми» готуються до заїзду у прямому ефірі. Зареєструвались 24 учасники. Особливість цього ефіру ранкової кави – тандем ведучих. Кропивницькі телевізійники працюють сьогодні з колегами з міста Черкаси. Дві команди по 12 велосипедистів шикуються, стартують після сигналу. Велосипедний заїзд у прямому ефірі триває 10 хвилин. Після його завершення учасникам вручають дипломи, сувеніри та морозиво. У прямому ефірі це перший раз, мабуть, не знаю, як, може, не в Україні, але в Кропивницькому це точно. Сьогодні, подивившись цей репортаж, я думаю, що якась певна кількість приєднається до занять велосипедним спортом, це точно. Ми надзвичайно вдячні велоклубу «Там, де ми» і юним велосипедистам, які входять в клуб «Rover Rock», за те, що вони погодилися продемонструвати в прямому ефірі свої можливості. Я переконана, що в нашій області є багато ще талановитої молоді, дітей, дорослих, в тому числі, які готові open air, ось так в прямому ефірі демонструвати свої вміння. Такі можливості, на щастя, у нашої телекомпанії є. Безумовно, хотілося б, щоб якомога довше була тепла погода, яка нам дозволяє це робити в прямому ефірі, прямо тут, з центральної площі. Це безумовна перевага. І мені дуже хочеться, щоб стало такою доброю традицією, щоб тут раз на місяць, принаймні, ми зустрічалися ось так, для того, щоб зробити щось хороше, змістовне і надихаюче нашу аудиторію. Ну, є там. Щоб зберегти враження про спільний ефір, учасники проєкту зробили спільне фото на пам'ять. Антоніна Крейтор, Олександр Донцов, «День за днем».